Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». У Сумах відзначили 10-ту річницю революції на траві. Стан заводу імені Фрунзе Олексій Цимбал виступив перед обласними депутатами. В умовах економії промисловим підприємствам Сумщини необхідно обмежити споживання електроенергії. Допомога армії. У Сумах влаштували ярмарок. Зібрані на ньому кошти віддадуть на потреби Збройних сил. Від стародавніх до сучасних у муніципальній галереї представили колекцію автентичних вишиванок. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Внесли зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку, а також виділили кошти на підвищення енергоефективності в бюджетній сфері. Такі результати роботи сесії обласної ради. Окрім цього, депутати заслухали директора заводу імені Фрунзе щодо стану підприємства. Сесію розпочинають із повідомлення. Місце Олександра Коноваленка, який склав свої депутатські повноваження, обійняв Олег Радченко, директор обласного управління Ощадбанку. Сумська обласна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Сумської обласної ради 6-го скликання Радченка Олега Володимировича. Заборонити депутатам фракції комуністів брати участь у засіданні сесії вимагав представник партії «Свобода». У випадку, якщо депутатський корпус не підтримає цю вимогу, попередив, що зробить це особисто. Я прошу вас, шановні депутати, зараз проголосувати про видалення з залу оцих от мерзотників, які публічно заперечують Голодомор, що є кримінальним злочином, які публічно підтримують так звану Московію, яка веде зараз з нами війну. Обійшлося без інцидентів. Голова обласної ради робить кілька оголошень. Зокрема, що директор театру імені Щепкіна Микола Юдін відізвав свою заяву про звільнення. Також повідомив, що після вибухів на Конотопському заводі «Авіакон» виникла потреба відновити навчання із підготовки населення до надзвичайних ситуацій. Звернутися до голови Сумської обласної державної адміністрації, який присутній, та начальника управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій у Сумській області щодо відновлення проведення навчання населення правилам поводження при виникненні надзвичайних ситуацій. Я думаю, що депутати мене підтримують. Врешті депутати перейшли до порядку денного, проголосували за зміни до обласного бюджету, програми соціально-економічного розвитку та низки інших регіональних програм. Виникла дискусія щодо фінансування переведення котелень бюджетної сфери на альтернативні види палива. Вибачте, так що ми не будемо економити газ? І що депутати, які присутні в цій залі, вони не розуміють, що у нас на сьогоднішній день Росія не дає жодної краплини газу і жодного граму газу на внутрішні потреби в Україні? Я розумію, що це неправильна стратегія, неправильна тактика, яку вибрали окремі депутати обласної ради. Після виступу губернатора рішення про виділення коштів було прийнято. Крім цього, народні обранці проголосували низку кадрових питань і внесли зміни до складу постійних комісій. Ще направили до Верховної Ради два звернення – щодо впорядкування торгівлі алкоголем і тютюном, також щодо спрощення процедури реєстрації місця проживання фізичних осіб. Вичерпавши порядок денний, депутати заслухали директора заводу імені Фрунзе щодо стану підприємства. Починає з февраля місяця. Пошла тенденция, при которой наши заказчики, в частности в Российской Федерации, Белоруссии, начали отказываться от поданных нами заявок. Причем это были не просто поданные уже заявки, это были выигранные тендеры. Мы все говорим о том, что нас поддержит Европа, но поверьте, европейский бизнес, а в частности банковский бизнес, он очень прагматичен. Если существует риск неполучения или невозврата кредитов, банки начинают очень жестко и целенаправленно вынимать деньги из предприятий, у которых есть риск невозврата. Втім, керівник заводу повідомив, що на сьогоднішній день колективу частково виплачена заробітна плата за червень. Також є впевненість у тому, що будуть виплачені кошти і за липень. За словами Олексія Цимбала, підприємство має замовлення до кінця цього року. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ.
Видаткова частина обласного бюджету збільшена, надходження зменшені. Програми нині приймаються практично віртуальні, тобто під них немає грошей, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Так і програма по енергозбереженню у підготовці до опалювального сезону задекларована, а фактично виконати її буде дуже складно. Але головне, переконаний депутат, навести порядок в енергетичній системі. За що платимо, де знаходимо енергетичні ресурси, треба поєднати в одну енергетичну програму в області і з цією програмою, просто реально жити з цією програмою. І туди треба направляти кошти реальні, а не віртуальні. Чому кажу віртуальні? Бо побачили котельню, побіжали вже заробляти гроші, повідмивали, пообналічували ці гроші, а реально питання енергозбереження не вирішено. Ви побачите ці всі програми, які попередні там були, поставлялися котли, да, енергозберігаючі, тобто вони до цього часу не встановлені, ці гроші відмиті, ці питання вони десь сприховані, тобто з податковою цей кооператив обналічування грошей на енергетичних програмах, от, він до цього часу існує просто. Сидячий прокурор, начальник СБУ, начальник міліції, вони повинні виявляти ці факти і розбиратися, по суті, куди зникають всі гроші. У тарифах поки не розібралися. Інформаційний день, ініційований мером Сум з метою роз'яснити городянам нову тарифну політику, вирішили продовжити, бо залишилось ще чимало питань. Крім того, деякі представники громади лишилися незадоволеними наданою їм інформацією. Сумчани мають право володіти повною інформацією щодо тарифів, переконаний міський голова. Тому ініціював інформаційний день, в ході якого громада мала б отримати від керівників підприємств пояснення щодо обґрунтованості ціни. Цю зустріч ми проводимо на чисельні звернення громадян міста Суми, які звертаються сьогодні при спілкуванні з нами про те, щоб ми довели інформацію щодо обґрунтування тарифів, які встановлені або прийняті на території міста Суми. Тому що ви знаєте, що сьогодні міська влада має вплив тільки на встановлення тарифів на підприємство, таке підприємство наше комунальне, це Сумажитло, і на вивіз сміття, а все інше сьогодні керує цим процесом держава. Першим розповідати про тарифи довелося представнику Суми Теплоенерго Олексію Щербині. Він повідомив, що тариф встановлювала у Києві Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг. Також зазначив, що доведена до міста ціна виявилася вищою, аніж передбачали у Суми Теплоенерго. Стоимость гігакалорії буде составляти з 1 июля, ну, ми це побачимо вже в ноябрі місяці, або в декабрі, після того, як почнеться отопительний сезон, 423 гривні за гігакалорію проти того, що було 253. Стоимость гарячої води буде составляти по отопленню 11,70 гривень за 1 квадратний метр, против 7,05, то, что было раньше. По горячей воде 26 гривен за 1 метр кубический при подключении полотенцесушителей против 11,92 и 24 гривни без полотенцесушителя. У представників громадськості, серед яких були голови домових комітетів і керівники об'єднань співвласників будинків, до комунальників питань чимало. Зокрема, вимагали пояснити складові тарифу. Нам сьогодні докладують то, що Київ, а ми тут ні при чому. От Київ нам прийняв, чи 40 гривень прислав, чи 200. А ребята ставят, они говорят, мы даже удивлялись, нам было только 7 чи 9,35 или 9,50, а теперь у них аж 11, а на 2 гривня добавили. Объясните эту людям, вот эту билиберду, извините за выражение. Я больше не хочу вопросов задавать, я думаю, это понятно, это игра. За годину черга дійшла до Суми Обленерго. З 1 червня відбулося підвищення тарифів на електричну енергію в обсягах споживання 150, 150, 800 і 800 кВт-годин. У липні місяці вже, в принципі, електрична енергія, оплата, яку ви повинні сплатити, надійшла по нових тарифах. Як виявилося, одного інформаційного дня замало. Врешті міський голова підтримав ініціативу містян щодо проведення повторного засідання, на якому представники цих та низки інших підприємств підготували відповіді на ті питання, на які не встигли дати відповідь. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ.
У зв'язку із виникненням дефіциту палива на теплових електростанціях України, що пов'язані із перебоями у постачанні вугілля з шахт Донбасу, промисловим підприємствам Сумщини необхідно обмежити споживання електроенергії. Заощаджувати доведеться до 31 серпня. Втім, енергетики додають, аби запобігти ситуацію з відключенням, яка була наприкінці 90-х, необхідно економити світло і в побутових умовах. Попиту максимум, палива мінімум. Аби виключити можливість енергетичного колапсу, північна енергосистема ДП «Укренерго» на північних промислових підприємствах ввела обмеження споживання електроенергії та потужності на промислових підприємствах. Ми спочатку цього тижня почали вводити графіки обмеження, повідомили споживачів про ті обсяги і роботу, яку необхідно провести. Години максимуму роботи енергосистеми, перш за все, це стосується вечірнього максимуму, з 21 до 22 години, також з 12 до 17 години. Додає, умови економії мають чіткий термін. І очільникам, і працівникам підприємств треба запастись терпінням лише до кінця серпня. Енергетики закликають не розпалювати ситуацію навколо нововведень. Просьба керівників підприємств адекватно відреагувати на ці обмеження і з всією відповідальністю поставитись до виконання цих завдань, які ставляться нам Міністерством енергетики і енергосистемою, яка знаходиться в місті Харків. І хоча за вікном літо, втім, більше половини областей України уже перевищують ліміт споживання електроенергії. З настанням опалювального сезону в хід підуть електроприлади. І тоді країна може пережити дежавю – щоденне вечірнє кількогодинне вимкнення відживлення. Просьба до побутових споживачів, до населення більше віднестися відповідально до цих заходів, які станом на сьогодні вводяться. І у випадку, якщо є можливість, ну, по-перше, в кого є там два холодильники вдома, так на рівні побутовому, все ж таки скористатися в даний момент тільки одним, в кого є лампи розжарення, розглянути можливість заміни їх на більш економні там LED-лампи. Всі ці заходи, вони підуть на користь енергосистемі. Почати треба вже сьогодні. Вирішити проблему може збільшення споживання світла саме вночі, коли попит на електроенергію спадає. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Порядок в системі податків та зборів має навести Служба фінансових розслідувань. Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді України створити окрему службу, яка займається викриванням спекуляцій. Тобто виведе на чисту воду тих, хто запроваджує в своїй діяльності тіньові схеми та займається корупцією. П'ять в одній. Служба фінансових розслідувань, яку хочуть створити в Україні, об'єднає саме стільки відомств. Будуть ліквідовані податкова міліція, підрозділи з боротьби з економічною злочинністю в складі МВС, підрозділ контррозвідувального захисту економіки України в СБУ, Держфінінспекція, окремий підрозділ в УБОЗі, який розслідує економічні злочини. Тобто замість п'яти органів буде створено один. Побудова фінансового контролю буде спиратись на європейську модель. Її пріоритети – відшкодування нанесеної матеріальної шкоди юридичним, фізичним особам та державі. Нова служба створюється у першу чергу для захисту фінансово-економічних інтересів держави. Вперше за роки незалежності буде запроваджено практику контролю за надходженнями та видатками, що дасть змогу уникнути дублювання функцій цілого ряду правоохоронних та контролюючих органів. Служба фінансових розслідувань буде впорядкована Кабміну. Контролювати її буде Генеральна прокуратура, а раз на рік вони зобов'язані звітуватимуть перед Верховною Радою. Службі будуть надані широкі повноваження зі спеціальним статусом. Передбачається, що Служба фінансових розслідувань буде єдиним органом, який уповноважений вести оперативно-розшукову діяльність та досудове розслідування злочинів у фінансовому секторі економіки України. До консультаційного діалогу долучились громадськість та підприємці Сумщини. Левова їх частина – за створення європейської моделі побудови фінансового контролю. Тут все буде, в місті, не треба податкові бігати за тим же самим СБУ, ОБС, ГУБО. Вони всі будуть в одній службі. Один раз прийшов, перевірив, і нема вже таких перевірок.
Ви знаєте, що всю корупцію ініціює хто? Не податкова, не цей орган, а людина, яка її здає. Що? При новій службі планують створити громадську раду для контролю за її діяльністю. Втім, дехто не в захваті від такої ініціативи. При якому слідчому органі зроблена громадська рада? Її нема. По законодавству це неможливо створити. Чому? Тому що громадська рада – це є консультативно-дорадчий орган. Громадська рада, яка буде створена, яка вона, яке вона має право контролювати слідчі органи, якщо вона буде громадська, а не професійно громадська рада? Друге питання, ще питання таке. Якщо ж це буде громадська рада, то яким саме чином контролювати вона зможе? Якщо це буде консультативно-дорадчий орган, то функція контролю взагалі не існує. Щодо самої концепції створення служби фінансових розслідувань, то вона вже отримала позитивні відгуки керманичів як міжнародних, так і європейських організацій. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Десять років минуло з тих пір, як студенти публічно виступили проти об'єднання трьох сумських вишів в єдиний університет. Без урочистих заходів і зайвого шуму, але у тісному колі активісти знаменною, але вже призабутої революції на траві зібралися згадати буремні часи, коли вперше в історії незалежної України молодь насмілилась протистояти свавіллю влади. Такий подвиг студентам вдалося повторити лише 10 років по тому на Майдані Незалежності, захищаючи європейське майбутнє України. Замість трьох – один. Приводом для радикальних протестів десятирічної давнини стало бажання влади насильно зробити із трьох сумських вишів один. Згідно указу президента України Леоніда Кучми, вони мали об'єднатися у так званий СНУ – Сумський національний університет. Коли в педуніверситет завозилось обладнання, таке як стойла, там, де повинні тримати корів і таке інше, а вимивалась база, така як комп'ютери, телефонна техніка, тому ми зрозуміли, що дивились на це дуже, скажімо так, прискіпливо, на це об'єднання. Всіх попереджали про те, що вони будуть звільнені з роботи, а за законодавством просто-напросто повинні були, якщо вже так і говорити, переводити в новостворений навчальний заклад. Але такого не відбувалося, всіх попереджали просто про звільнення. І зрозуміло, що на роботу брались би тільки ті, хто угодні. 12 травня невелика кількість активістів уперше вийшла до головної площі міста з гаслами. Тоді ніхто не вірив, що 20 молодим людям вдасться достукатися до провладних кабінетів. Але за півтора місяця, в День Конституції, у сквері Шевченка розгорнулося наметове містечко. Перед тим, як ставили намети в сквері Шевченка, то погрожували там, фізичною розправою. І погрожували батькам, погрожували, тиск був звільнити з роботи. Якщо пам'ятаєте, то тут закидували такою речовиною отруйною, закидували намети, хоча це така спроба була дуже примітивна. Чим більший був тиск, це ж така пружина. Чим більший тиск, тим більше сила. 1 серпня наметове містечко було зруйноване, а мітинг декількох відчайдух переріс у загальноміське протистояння. Десятки тисяч сумчан вийшли з вимогами звільнити заарештованих. Були тиски, були й погрози, це я теж пам'ятаю, що були їм погрози потім. Іра Міркун, яка це все возглавляла, я з її мамою працювала, так що добре це пам'ятаємо. Об'єднали два університети, або три, і студенти виступили проти. Після цього пішла ця вся річ. Активісти вирішують йти до Києва пішки по трасі, просто неба. Акцію підтримують не лише сумчани, про неї дізнаються по всій Україні. В дорозі нас неодноразово перехоплювали, потім ми там в Пустовітівці, це вже було пізніше, ми розділились на три групи. Я був в складі одної з груп, яка продовжувала далі рух по наміченому маршруту, а дві інші групи за домовленістю йшли іншими маршрутами. 10 серпня вийшов указ Кучми про відміну свого ж указу щодо ліквідації сумських вузів і об'єднання їх у Сумський національний університет. Анна Товстуха, на той час першокурсниця СумДУ, одна з тогочасних активістів. Звістка про перемогу застала її зненацька. Поїхавши терміново до бабусі, вона й гадки не мала, що бажане станеться так швидко. Усвідомлення було таке,
Невже? Невже це можливо? Ну, тому що таке враження було. У мене було враження, що я повернуся від бабусі, ми дійдемо до Києва, поставимо якесь саме те містечко на площі 24-го на День Незалежності і будемо довго стояти, нас буде далі не чути. А тут сталося. І ось відчуття того, що ми сила. Нас не можна просто ігнорувати. Юнацький максималізм студентів 2004-го залишився у ностальгічних спогадах тих, кого революція на траві повела подальшими шляхами державної служби, громадської діяльності і захисту батьківщини. Та подія змінила моє життя і взагалі мої погляди на те, що коїться в нашій країні. Саме тому, мабуть, я, як багато інших людей, зараз знаходжусь в Збройних силах України і виборюю. І через 10 років все рівно виборюємо наше право на демократичне життя. Гучні події біля монумента Кобзаря згадуються тихо, майже по-родинному. Спільне фото, ностальгічні бесіди. Бо нині зовсім інші приводи для об'єднання зусиль. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. Ще один крок на допомогу армії. Волонтери зібралися у сквері Шевченка реалізувати товари і послуги, кошти від яких підуть на потреби Збройних сил України. Завершив акцію концерт сумського гурту «Кая». Акція розпочалась з ініціативи сумських фотохудожників. Вони вже неодноразово долучилися до збору коштів для армії. Збрасували з дні, там і гуманітарку у нас дівчинки там відвозили жони, вот. Кров здавали у нас ребята. Вот. Віктор Бондарук от на сьогоднішній день вже 5 бронежилетів нашим сумським пограничникам зібрав денежку у бізнесменів, купили і відвезли їх. Кожен з нас виконує свій громадянський долг, це, я так би сказав. Тобто, як виходить, так і воюємо. Нині до фотографів приєднались інші. Автори дитячих казок, художники, майстри та всі творчі сумчани зібрались, аби разом зробити ще один внесок у допомогу Збройним силам. Я представляю картини відомої української сумської художниці Надії Білокур. Ми бачимо тут 6 картин, і її стартова ціна від 70 до 2 тисяч гривень. Але ми будемо пропонувати українцям за ту ціну, яка їм більш підходить. Всі, хто захотів вийти, будуть наші письменники, відомі в Сумах, продавати свої книжки з автографами. Цікава ілюстрована книжка – нагода бажаючим допомогти. Адже кошти, сплачені за неї, підуть на добре діло. Допомогти нашій армії, нашим хлопцям. І книжка дуже гарна, тим більше автор підписав її. А що книжка для кого? А для внучки. Внучці, Женечка зовут, у другому класі. Ну, тут, як авторка сказала, що тут якби казка про фею. Ну, от, я хочу, щоб вона вірила в добро, в волшебство. Сумчанка Олеся Одінцова приєднується до авторських прикрас. Тут є на що подивитися, тому залюбки оздоблює себе, чим сприяє збагаченню фонду. Заінтересувалась, тому що така блага ціль цього всього мероприятия – допомогти нашим парням, які от зараз захищають, ложать своє життя і здоров'я. Ну і як-то полезне з приємним. Все вместе об'єднити. Патріотичний дух вже давно втілюється не лише в улюбленому хобі. Водночас і прикраси вражають багатогранністю. Майстриня хендмейду прийшла на ярмарок із двома малими дітьми. Старша дитина, звісно, розуміє, що у нас в країні війна і що треба допомагати нашим чоловікам. Хоча у мене чоловік вдома, але я допомагаю чоловікам, синам, батькам, інших людей. От, бо хто, якщо не ми? Швацька майстерня, що виготовляє прапори, її продукцію теж можна було побачити на благодійному ярмарку. Щоб більше українського було на наших вулицях. От, іноді отак приємно дивитися, як там по проспекту Лужку йдеш, і там з балконів от, прапори. Хай люди більше бачать, що нас багато, що ми разом, що ми думаємо за Україну однаково. Сумчани підходять фотографуватися або ж на фоні арки в українському національному оздобленні, або ж у стилі мілітарі. Звісно, за символічну плату. Для тих, хто цікавиться озброєнням, є на що подивитися на ярмарку. Саме у такій амуніції воюють наші хлопці в АТО. Ви теж можете взяти до рук зброю жартома, а не всерйоз, і у такий спосіб допомогти матеріально українській армії. Організатори акції планують і надалі влаштовувати щось цікаве, аби докласти часточку душі й коштів на підтримку бойового духу українців. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ.
Справжній парад вишиванок у Білопіллі. Патріотичний фестиваль «Вишивана моя Україна» об'єднав творчі колективи з усіх районів Сумської області. Урочиста хода під звуки оркестру, концерт самодіяльних ансамблів, виставка декоративно-ужиткового мистецтва та загальна атмосфера піднесеного настрою сколихнули районний центр. Вони приїхали з різних куточків Сумщини, аби разом пройтись під натхненні звуки маршу та патріотичні вигуки вулицями Білопілля. Їх об'єднала любов до української народної творчості, і сьогодні вони ділитимуться нею з іншими. Тростянецький район ми представляємо, село Білка, Мальовниче, гарне село. Представляємо наш колектив «Перлина Слобожанщини», народний ансамбль наш. Так, приїхало у нас 15 чоловік з Тростянеччини сюди до вас на свято. Представляємо українські пісні, будемо співати, будемо вас радувати. Фестиваль «Вишивана моя Україна» вперше проходить на Сумщині і не випадково стартує на білопільській землі. Вперше він проходить на благодатній білопільській землі, яка подарувала Україні і всьому світу великого поета українського, який виріс на творчості Тараса Григоровича Шевченка, Олександра Олеся. Це дуже гріє, це дуже радує і надихає. У тендітних вишиваних візерунках – скарбниця народних традицій, уявлень і поглядів. Дбайливо оздоблювати сорочку чи рушник продовжують і наші сучасники. Хист до творчості разом із національно свідомими почуттями дотепер притаманний українським майстрам. Цей рушник вишивали усі майстрині Конотопського району. Кожне село, тут написано, дівчатка, розгорніть, покажіть, тут всі села Конотопського району. І з кожного села майстриня вишивала назву свого села і свій візеруночок додавала до цього рушничка. Це наш рушник, він символізує от жовті соняшники. Це як сонце, щоб завжди було мир над головою. І радість. Патріотична хода сколихнула все Білопілля свідки дійства. У захваті не щодня вулицями міста крокує парад вишиванок. Опісля колона рушила до Палацу культури, де на городян і гостей міста чекала виставка майстрів. Дорога знову привела до народного мистецтва. Тут і живопис, і вироби із солоного тіста, і, звісно, полотна вишиваних робіт. Сім'я у нас така, от, дуже різнопланова, багато робіт вміють робити, ну, різними техніками володіють. І мама, і мої діти, і брати, і всі, в общем, ми вишивка у нас з дитинства. Я скільки себе пам'ятаю, стільки ви вишивали у нас вдома, всі буквально. Свято патріотизму, що не дарма проходить напередодні 23-ї річниці незалежності України та Дня державного прапору, має намір стати традиційним. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Милувалися вишиванками і сумчани. Наталія Литвиненко-Орлова представила у Сумській муніципальній галереї колекцію автентичного українського одягу. Автор довгий час жила у Росії, де представляла українські традиції. Таку сорочку не в змозі створити жоден художник-костюмер. Слова інтерв'ю, які Наталія Литвиненко-Орлова давала в Мурманську, повторює й зараз. Одяг, який носили кілька поколінь жінок села Пушкарне Краснопільського повіту, для колекціонерки має особливу цінність. В ній треба відсміятися і відспівати. А кажуть, скільки відсмієшся, стільки відплачеш у своєму житті. В ній треба було відлюбити, народити дітей, можливо, стати вдовою, пережити голодомор, страшний геноцид над нашим українським народом. І сіяти, і жати. І все це сорочка бачила все це життя. Завжди біла, чиста і випрасована сорочка, незалежно від того, яким тяжким видався ще один день втомленої, але завжди охайної українки. Бажання подобатись завжди було своєрідним стержнем національного жіночого духу, не підвладного жодним колізіям буття. Дивлячись на неї, думаєш, господи, вона дихає життям, отим життям, дуже тяжким. Тому, коли дивишся на такі, знаєте, ну, більш нові вишиванки, думаєш, боже, яке ж було барвисте життя у наших пращурів? Ні. Це просто було велике бажання бути красивими, окреслити себе, свій народ, свій родовід. В колекції пані Наталі близько півсотні українських сорочок, вишиваних домотканих виробів з різних регіонів України, стародавніх і сучасних.
вони й дотепер незмінний атрибут національної самосвідомості. Я вважаю, що це буде завжди модно, це буде завжди актуально, і це може бути на будь-яке свято, навіть повсякденному житті. Це буде нагадувати тим, що я українка, і я цим пишаюся. Очень хочеться приблизитися іменно к культурі України. Тим більше зараз время таке, що патріотизм хочеться проявити от таким образом, одіти вишиваночку. Вибрала б вишиванку в жовто-блакитному кольорі. Із якоїсь символіки України. Серед експонатів особливе місце займають ті, які свого часу покинули батьківщину разом із їхніми власницями. А надто захоплюються мистецькою спадщиною Сокальщини, яка свого часу постраждала внаслідок операції «Вісла» – примусової депортації українців з етнічних територій. Особливо страшна доля випала на долю сокальської спадщини, на долю сокальської сорочки. Що таке Сокальщина? Це північно-західна частинка Львівської області. І оця Сокальщина, вона і шиє сорочки, і вишиває абсолютно не так, як сама Львівщина, абсолютно не так, як та Польща, яка її підпирає. Можна було б сказати, що то вплив Польщі – ні. Але там уже європейський смак. У кожному візерунку символіка цінностей, притаманних споконвіку українському народові. Національний менталітет простежується в яскравому переплетінні оздоби сорочок і верхнього одягу. У моїй крові три національності. Я і росіянка, і білоруська, і українка. Але, мабуть, української крові в мені найбільше. І тому, звичайно, вишиванка як національний такий одяг дуже близький мені. Наш одяг, він найяскравіший, найтепліший, мабуть, по духу, і тому він для мене найближчий. Колекція українських вишиванок вже побувала далеко за межами України, а надто про неї дізнались у Мурманську, де довгий час жила пані Наталя і натхненно працювала над збагаченням фонду фольклорно-етнографічного матеріалу і самодіяльної творчості. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою, миру. Та з понеділка зустрічайте мого колегу Сергія Діденка. До зустрічі!